Патрульний і двоє очевидців, які проїжджали повз. Це свідки у справі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака. Сьогодні їх допитали, з'ясовували обставини затримання посадовця і чи справді, на думку понятих, він був у нетверезому стані. Щоби отримати повну інформацію про це, суд додатково звернеться ще й до наркологічного диспансеру, заявив суддя Володимир Навроцький. Висновку, який долучений до матеріалів справи, зазначено, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння, однак не зазначено саме міст алкоголю, який відсоток алкоголю є. Тому також суд зробить запит на акт самого огляду. На нинішньому засіданні збиралися переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання Михайла Кривака. Але захисник підозрюваного Михайло Осташ заявив клопотання, щоб відео показали в присутності його підзахисного. Михайло Кривак зараз на лікарняному. Із 4 судових засідань у справі він не з'явився на жодне. За словами адвоката, Михайло Кривак лікується у стаціонарі. 19 березня суд знову слухатиме його справу. На це засідання посадовець прийде, заявив його захисник. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.